На виставці портрети бійців 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектора та 5-го окремого батальйону української добровольчої армії. 76-річний боєць ДУКу Борис Мельник 4 роки воює в зоні АТО разом з двома синами. Каже, такі виставки потрібні. Вони привертають увагу до тих, хто творить сучасну історію, піднімають патріотичний дух. В моєму віці не піти на фронт було мені соромно перед своїми синами. У мене два сини були на війні. З Іловайська вийшли. Зараз ви всі бачите, всі, хто захоче узнати, побачити, що це не просто так, це не забави, це не, і що це лицарська справа. Я вважаю, що боятись нічого війни. На полотнах можна побачити військових, жителів різних куточків Тернопільщини. Відвідали експозицію і самі бійці, чиї обличчя зображені на портретах, зокрема Валерій Чоботар. Мені радісно, мені сумно. Радісно, що дуже потужний і не дуже, на жаль, знаний художник, який має такі геніальні, дуже красиві картини на козацьку тематику, яка мені дуже близька, зараз створив вперше, мабуть, в історії портрет хлопців-добровольців на війні. От, і я був присутній, скажімо, трошечки дотичний до його роботи. Сумно мені, тому що багато кого з хлопців зараз немає, і один із учасників цієї виставки, портрет якого тут є, є фотокартка, позавчора трагічно загинув. Усі портрети написані з натури, майже кожен з них автор виконав за день. Художник Богдан Ткачик каже, що техніка і масштаби виконаної роботи вражають. Митець зауважує, що Сергію Пущенку вдалося майстерно передати козацький дух нинішнього добровольчого та волонтерського руху, дух мужності, жертовності, шляхетності і честі. Я такий захоплений цією виставкою і особливо автором цієї виставки. Мало у нас є таких людей на Україні, що де біда, вони обходять оці місця. Художник – це є око нації. І, власне, він не повинен думати про те, що він десь може загинути, чи щось його там чекає, якесь тихо. Він повинен бути там, де твориться українська історія. І, власне, оцей художник показує не тільки українській нації, а цілому світові, показує ці обличчя тих героїв, які такого страшного ворога не пустили. Художник Сергій Пущенко і сам воював на фронті, а у період затища писав портрети. Воїни-добровольці на зворотах портретів залишили автографи, побажання, заклики, думки про життя та боротьбу за Україну. Художник каже, що найважче на фронті було відобразити на полотні очі бійців. Було бажання просто працювати, щось робити. Художник на війні – це так дивно. Десь, можливо, історія, але є за життя якась відповідальність. Кожен повинен нести свою місію в житті. І я, як художник, виконував те, що потрібно, вважаю, робити. З травня 2015 року до квітня 2017 року Сергій Пущенко створив 110 портретів воїнів-добровольців. З них 56 виконані з натури олійними фарбами на полотні та 54 роботи графічними матеріалами на папері та картоні. Згодом виставку планують представити у Львові. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.